Проєкт «Творчість для життя» функціонує у нашому місті. І на що він направлений, будемо дізнаватися від двох чарівних гостей, які вже є в нашій студії. Це Марина Афанасьєва, організаторка проєкту «Творчість для життя», і Неса Катинус, власниця притулку для тварин «Дніпро Енімалс». І прийшли ви з маленькою кішечкою, ну така вона вже доросла, насправді, так? Доросла, звати Даша, цю кішечку, так? І вона наче непогано себе почуває, але я дивлюсь, вона так наче, знаєте, от і непогано, і вона трошки в іншому місці, мабуть, себе не дуже зручно почуває, так? Чи ні? Взагалі, з тих котів, що в мене є, це одна з найконтактніших. Вона просто гостя сьогоднішнього ефіру. Розповість про нашу місію, про наш взагалі проєкт з Мариною, підтримає цю бесіду. Так, ну дуже добре. Марино, розкажіть тоді про сам проєкт, чому ви вирішили його назвати «Творчість для життя», і чим, що вас пов'язує з тваринами, і чому саме з тваринами ви вирішили пов'язати творчість? Мій проєкт існує з 11-го року, ой, 21-го, вибачте, з 21-го року, тобто ми були ще до повномасштабного вторгнення. Ось, і чому я вирішила його зробити, тому що вважаю, що творчість має не тільки викликати якісь емоції, а допомагати. І мені захотілося допомогти притулку тим, що я вмію, а саме своїми віршами. Угу, так. Інесо, от у вас тваринки ж є вже давно, так? Ви опікуєтеся ними. Які тварини зараз наразі у притулку, скільки їх і чи є можливість слідкувати? Їх же треба годувати всіх, лікувати, дивитися за ними і так далі. Тобто, чи вистачає вам можливостей? Наразі у нас під нашою опікою проживає близько 250 тварин. Я не кажу точну кількість, тому що щоденно хтось приїжджає, хтось їде в родини. Ми шукаємо підтримки серед небайдужих людей, і одним з таких проєктів стали Маринини вечори «Творчість для життя» у підтримку нашого проєкту. Тобто, зазвичай, простими словами для людей, що ми робимо, що роблять люди, які нас підтримують, залучають гроші, залучають небайдужих людей, які там передають корм цим тваринкам, поки вони проживають у притулку, поки знаходяться під нашою опікою. Зазвичай це корма, ліки, якісь те, що потрібно наразі, так? Так, так. А тваринам дуже багато треба всього, бо їх треба нагодувати, пропогуляти. Якщо це собаки, то вони ж не можуть довго сидіти в закритому приміщенні, так? Треба їх з вольєрів виводити, вигулювати. У нас небагато собак, у нас собак на різних локаціях взагалі до 50, там 46 останній раз, коли я рахувала з цуценятами. А 200 – це котів? 200 котів – це у вас? Ага. Ого. Для котів місця, мабуть, вистачає? Ні, не вистачає. Так само, у нас вже кілька локацій. Взагалі, історія притулку почалася так, що ми з знайомою рятували котів і прилаштовували їх. Оскільки процес порятунку триває, а прилаштування не завжди воно йде в темпі, в нас накопичився певний такий баласт котів, яких ми, ну, вже повертати на вулицю, воно, знаєте, якось не людяно, не гуманно, вже тваринка тобі відкрилася, довірилася, звикла до того всього, що в неї повна миска, що вона в теплі, в затишку, в безпеці, і потім повертати її знову на вулицю, там, де на неї чекає небезпека. Тому ми хотіли менше за все, тому цих тварин вже зібралося на той момент близько 50. Думаємо, ну, що ми, міські навіження якісь там тримати це в квартирі, знаєте, як такі треш-сюжети, коли там якась жінка літня, купа котів так, в квартирі. І ми почали шукати можливість, орендували будинок, і там таким чином утворилося те, що зараз називають притулком. То була перетримка. Це слово було приємніше нам, дуже, ну, тимчасова перетримка. Ну, зараз я розумію, що для багатьох тварин, які хворі, старі, потрапляють в нас, це вже пожиттєвий прихисток, і тому воно притулок. Це вже будуть там жити. Так. А вже нікуди не дінешся, взяли відповідальність, вже так, все, тваринки так, вже ваші. І тим більше вони звикають, і ви звикаєте. І вже від них відмовитися дуже складно, насправді. Тому що це жива істота, її треба розуміти, її треба любити. Це обов'язково. А якщо хтось цього не розуміє, то мабуть, інакше будуть ставитися до усього, так?
Ну, зазвичай можу сказати, що в нашому суспільстві є значний прогрес. Наприклад, з того моменту, коли я цим почала займатися, близько 10 років тому, людська байдужість якось була так більш виражена. Зараз знаходжуся більше і більше відгуку. Небайдужі люди, які намагаються чимось допомогти, прихистити, які розділяють ці цінності, важливість саме гуманного ставлення до тварин. Тобто, мені здається, ми зростаємо. Угу. Все ж тварини, особливо коти, вони такі, знаєте, коли собачка, їй треба одне щось, так, то котикові треба щось інше. В Одесі є такий у них свій, такий кошачі, можна сказати, там будиночки такі. Вони їх ставлять прямо на вулиці, і люди приходять і їх годують. І такий приклад Одеси, коли дуже багато котів на вулиці, я не бачила в жодному місті. От, але там цього багато. Я не знаю, з чим то пов'язано. От запитувала я у місцевих людей, то вони казали, що просто от ці тваринки так живуть, і одесити вже звикли до них. Ну, в Одесі трошки інший менталітет стосовно цього. У нас люди поки до цього ставляться негативно. Мені прикро розповідати, але якщо у нас вже пішла така розмова, то ми встановлювали подібні будинки, їх або тирили, або демонтували, мотивуючи це тим, що там такий ланцюжок йшов, коти, це значить криси, це значить блохи, і тобто якісь такі абсолютно нереальні факти приписувалися тим дворовим котам. Хоча в нас в місті коти давно визнані частиною екосистеми. Нас навіть заборонено заварювати решітки у підвал, де вони живуть. Так, звичайно, що це тварини, вони такої шкоди великої суспільству не можуть нести. Ні, тобто ні. Це не такі хижаки, так, це які могли старі устої. Так, які могли би зашкодити. Чи це ж не стайні собаки, які теж можуть десь теж мати неприємності, так, і для людей нести проблеми, то з котами тут не може такого бути. Та ні, в принципі, це просто їх треба стерилізувати, щоб популяція не збільшувалася. Що саме зараз ми проводимо акцію від Your Animals. У місті Дніпрі в нас працює безкоштовна стерилізація тварин, котів, зокрема, безхатніх або внутрішньопереміщених осіб, щоб зменшувати цю популяцію. Це єдине гуманний такий підхід до зменшення кількості і до покращення якості життя цих вуличних тварин. Марино, а скажіть, будь ласка, ви настільки любите тварин, що вирішили увесь проєкт, всі прибутки з нього віддавати виключно притулку? Виключно Дніпро Animals. Ми допомагаємо виключно цьому притулку. А скажіть, чому саме до Інеси, можливо, таке ставлення? Чи до тваринок? Чи чому так? До всього, напевно. Тому що з Інесою я познайомилась до того, як вирішила займатися благодійними концертами. Ось, і вона мені дуже сподобалась, бо я зверталась у інші притулки, там хотіла допомогти якось, і мені не дуже гарно відповідали, і якось не викликали в мене довіри. А ось Інеса мені дуже сподобалась, і я вирішила, що треба якось допомогти, і тому ми проводимо наші благодійні заходи. У нас дуже багато учасників, всі талановиці. Ось, і я всім дуже завжди вдячна, що вони мене підтримують. А у нас вже є своя публіка, у нас є свої слухачі, вони слідкують за нашими анонсами і приходять на наші концерти підтримати тваринок. Вони іноді приносять з собою корми чи якісь лакомства для них. Ось, і всі кошти, які ми збираємо, то ми передаємо притулку. Ну, справді, вам можна довіряти, бо справді так любити тварин, як ви, то треба ще вміти це робити. Є люди, які, от, можливо, і хотіли би допомагати, але немає можливості. От які є у вас поради? Чи можна погуляти з тваринками, чи можна допомогти вам фізично, чи якось іще, може там прибрати щось потрібно? Насправді, роботи ж, мабуть, вистачає в притулку. Роботи вистачає, та у нас є працівники, тому що цю роботу треба проводити за певними санітарними нормами, тобто не все так просто. В собачому притулку є потреба вигулювати тварин. У нас тварин не так багато, але можна приєднатися, погуляти собак. З котами треба дотримуватися чітких норм санітарних заходів, щоб не
уникнути епідемію у притулку. Тобто це має робити людина, яка цьому навчена, яка знає тих котів, їх історію, діагнози. Вони, тобто це досить така складна системна робота, щоб залучати волонтерів. Тому ми маємо найманих працівників. На заробітній платі вони і працюють повний день, і відповідно знають досконало всіх мешканців притулку. Можна я додам? Творчість для життя приходить у гості до притулку, і там завжди настільки чисто, усі тварини доглянуті, і дівчата їх знають по іменам. Ось, і дівчата, які там працюють, вони надзвичайні. От, ну, вони так люблять цих тварин, що я просто не можу передати. І коли ти там знаходишся, то не виникає враження, що це притулок. Ні, це просто будинок, де живуть щасливі тварини. Ви знаєте, у нас в студії колись був один з гостей, який зараз поїхав до Києва, там теж влаштував притулок. З дружиною вони влаштували, і зараз котів там тримають. І теж, коли дивишся на світлини, вони багато викладають відео, і розумієш, що коти почуваються не просто як вдома, а вони як на курорті живуть. Як Бога за пазуха. Це справді дуже добре, так. Коли дивишся на тваринку, яка щаслива, яка усміхнена, яка нагодована. Видно, що вона не худенька, вона не потерпає від чогось, ніхто над нею не знущається, і це приємно. І це взагалі говорить про такий достаток і про те, що тварин люблять. І тут так. Дуже намагаємося, йдемо до цього, повертаючись до питання, чи можуть люди якось допомогти. Ну, зазвичай ми просимо інформаційної допомоги, шукати родини. Робити репости, шукати родини, поширювати наші якісь там прохання про допомогу. Буває, що ми звертаємося у соціальних мережах, шукаємо відгуку. Найголовніше, чим зараз можна допомогти, це поширювати інформацію тих тварин, які шукають дім. Тому що є така філософія більшості притулків, коли ти береш тварину з притулку, ти рятуєш дві. Першу, яку ти взяв, а друга, яка знайде цей прихисток, на її місце прийде в притулок. Це у вас зараз 250 осіб, це вже стала така кількість, чи будете ви збільшувати, чи є така можливість? От ви так тільки що з переживанням послухали мою відповідь, ага. Я так розумію, що це питання гостро. Це наболіло питання, тому що постійно просять прийняти тварин, скільки притулків приватних не було по Україні. У нас питання безхатніх тварин до сих пір стоїть гостро. З початком війни ситуація лише погіршилася, тому що багато людей їхали, залишали тварин. А багато тварин залишилося покинутими, сиротілими на прифронтових та окупованих територіях. До вас привезли також? До вашого притулку? Нам евакуюють періодично, але ми зараз просто не маємо вже вільних місць, куди приймати. Остання евакуація приїхала до нас з під Бахмута, там близько 18 було котів. Ну, серед них здорових майже не було. Виснажені, хворі, які виживали з початку війни, люди їхали. Деякі були навіть цими нашийниками, тобто домашні коти, колись улюблені, здорові. Чиїсь улюбленці? Це, мабуть, найболючіше питання. Ми шукаємо. А не питають зараз, не шукають своїх тваринок? Шукали, коли був один з рейсів з Маріуполя, коли там через цю сіру зону почали пускати місцевих, і поїхали дівчата, вивезли на зворотньому шляху 25 котів. А там дуже багато, у мене просто дірек тріщав, питали, просили, шукали. Тобто там, де люди екстрено бігли. Там, наприклад, ситуація, яка більшості Донецької області, Луганської області, то там у людей був час. Тобто розуміли, що лінія фронту це не було як Маріуполь, Бердянськ, Херсон, швидко. Там люди мали якийсь час зібратися, тобто цю тварину залишити. Зазвичай тобто це залишили. Був свідомий вибір. Угу. Тобто в Маріуполі ситуація інша. Там люди просто в чому були, в тому і бігли. І дуже багато таких, я бачила, запитів, писали, дзвонили люди, благали за будь-які гроші, за щось знайти цих тварин. Знайшлися хоч якісь тваринки? Те, що я притулках? Відслідковувала в інших волонтерів, так, я бачила, що періодично знаходяться ці пости щастя, також блукали по Фейсбуку, що знайшли спустя кілька місяців, знайшли там свою тварину, яке це щастя, такі.
Даша, бо одинокі вже, випадки були. Вже пристосовується, потихеньку адаптується. Ну і вона, бачимо, що так любить десь полежати, може десь в куточок сісти, так, і Даша, взагалі, моя кішка потрапила до мене абсолютно дивним чином. Шина нашої машини запаркувалася на АЗК, відкрилися двері, і дивлюсь, у мене двері, стрибає кішка і сідає на сидіння, просто лягає. Ну, ви вже знали, що то ваша, чи вона могла бути чиясь, просто переплутала? Та ні, в мене шок був. Ні, я думаю, що її просто підкинули, або, ну, і звідки вона взялася, траса, АЗК. Вона цілеспрямовано підбігла саме до нашої машини, сіла. Ну, думаю, що її викинути, що тут траса, заправка, поле. Ну, поїхали додому вже разом. Я намагалась її прилаштувати, але потім вже зрозуміла, що це моя вже. Ну, каже, це ж коти щастя, у них три кольори. Бачите, скільки щастя. В нашому домі шерсть – це приправа. А скільки вдома котів, окрім Даші? Ще п'ять. І ще п'ятеро в квартирі. Такі п'ятеро котів є. Ну, значить, ви щаслива людина. Якщо у вас є стільки тваринок, то це дуже добре. Вони несуть радість, вони емоційно підтримують свого господаря, і це завжди так було. У кого ще немає, обов'язково приходьте до нас, беріть, бо це така енергетика. Кажуть, що дійсно тварини приносять і щастя, і певний такий енергетичний заряд у дім. Це насправді так, бо коли наша творчість для життя приходить до притулку, я дівчат своїх не можу забрати. Вони усіх котів тискають, вони з ними там граються. І останній раз, коли ми були у притулку, це було у січні, ми більше години там провели. Так що це так, так. Ну, Марино, ви також, мабуть, маєте тваринку якусь вдома? В мене так. Так, в мене кицька, дуже вередлива, і вона теж з вулиці. Я її знайшла на Оликсі, її підкинули у приватний будинок, і ось така маленька була, зараз вже не маленька, і я її забрала, бо чомусь мені здалося, якщо я її не заберу, вона просто помре. І мені було дуже її шкода, і ось у мене є кицька, так, їй 9 років вже. Але у душі вона підліток. Це дуже чудово. Коли люди люблять тварин, це говорить про те, що в них щире, добре серце, і вони здатні тільки на добрі вчинки, іншого їм не дано просто. Я, знаєте, наостанок вже хочеться почути таке від вас, може, звернення до людей. Зараз справді люди стали добрішими. Можливо, війна вплинула, можливо, стільки горя в нас зараз у всіх, що серце просто крається і, ну, ти не можеш інакше, так? Але все ж тварини – це така велика відповідальність. Якщо у нас хоча б одна тваринка є вдома, то ми знаємо, що це наш друг, це не просто, це вже член родини. Завжди. А я, напевно, хочу запросити усіх до нас на концерт 26 березня у Махно, початок у 15:00. Добра, гарна музика, вірші і добра справа, збір коштів для притулку. Так, Марино, дуже дякуємо вам. І Інеса, від вас це, можливо... Більш загальне буде таке звернення до людей. Тих, хто не може взяти тварину, наприклад, з якихось умов зараз, можуть просто підгодовувати, можуть просто донатити їх притулкам, волонтерам, можуть поширювати інформацію в пошуках дому. Кожен з нас може дати щось більше. Просто не бути байдужими. Не бути байдужими, і воно завжди повертається. Я вам дуже дякую, Чата, що сьогодні ми поговорили про таку тему. Даша навіть трошки вляглася, хотіла Даша відпочити. Ось, і насправді котики та собаки, ну і взагалі ті тваринки, які є у нас вдома, це ті перші, мабуть, особи, які довіряють нам. Ось, і якщо ми їх підведемо, то це буде зовсім неправильно. Потрібно вже брати відповідальність і справді розуміти, що ми можемо любити тих, хто поруч. І саме тоді ми будемо відчувати щастя, задоволення в житті, і все буде у нас добре. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І будемо бачитися з вами вже на наступному тижні, з понеділка. Отож, дивіться нас ще у Ютубі. Гарних вам вихідних. До побачення.